Життю і творчості Великого Кобзаря приурочили зібрання мистецької кав'ярні у Тернопільській бібліотеці для дорослих номер 4. Учасники і гості заходу слухали милозвучну гру бандури та виконання безсмертних шевченкових творів, оглянули експозицію репродукції картин художників та дізнались чимало цікавого про його життя і творчість. Шляхами великої долі. Тарасове слово ожило у пісні, його спогади і думи у картинах, його дух у проникливому звучанні струн кобзи. Саме у цей інструмент з дитинства був заслуханий Шевченко, а у співі мандрівних музикантів він вбачав мудрість багатьох поколінь народу. Творчість Тараса Григоровича Шевченка завжди була нерозривно пов'язана з кобзарським мистецтвом. Образ кобзаря досить повно змальований Шевченком. Завдяки проєкту ініціативи «Громада і місто» у бібліотеці представили 42 комп'ютерні копії картин Тараса Шевченка. Ми намагалися, зібравши цю колекцію, показати його, знявши з нього кожух і знявши з нього шапку, бо всі привикли в нього бачити таку сувору людину, яка дивиться на всіх зверху. Ми намагалися наблизити його до людей. Ми намагалися через його картини оживити його в сучасному суспільстві, показати його сучасником нашим. Голова обласної організації Національної спілки письменників України Євген Безкоровайний подарував бібліотеці нове видання «Присвято Кобзареві» 70 авторів під назвою «Отче наш Тарасе Всемогущий». Над щоденником поета не скорився сатрапу злому, в казематах він не зіскнів, дав присягу неложному слову у царстві ситому брехунів. За Дніпром, за Невою юність, за Уралом печаль густа, на рудих мангешлацьких дюнах він воздвигнув свого хреста. Також у бібліотеці представили експозицію видань творів поета. Такий захід – це ще один вінок шани Кобзареві. Бібліотека є територією, яка об'єднує людей близьких по духу, людей, яким небайдужа дальша доля України, небайдужі письменники, небайдужі генії, які були, які творили, щоб про них не забували, щоб люди цим дорожили, вивчали Шевченка, читали його. У бібліотеці представили й унікальну бандуру 1953 року, виготовлену майстром Чорнобаєм у таборах ГУЛАГу. А пісенно обрамили дійство учасники зразкового ансамблю бандуристів «Дивоструни» Острівської музичної школи.